побачили. І Олена Замолодчикова на колоді виконувати на справу. Сімона Монарх після двох видів програми вийшла вперед. У неї 19 174 тисячі пали. Але це тільки початок змагань в другій зміні, в другому виді сьогоднішньої програми багатоборства. Поки що італійка Мартіна Бреміні третя. Нагадаю, вона виконала вільні вправи. Завершила виступ. Вітаючи головний тренер команди. Катерина Лобознюк на ваших екранах. Стрибок. Непогано. Опусків залу тут багато російських шанувальників гімнастики, спортсменів, які у вільний час приходять болівати за своїх гімнастів. А так само вільний від змагань час. Супер. Думаю, можна побачити і представників нашої делегації. Я ось дивлюся недалеко від мого коментаторського місця на трибуні. Сидить шеф нашої олімпійської місії Василь Заброда. Олена Замолодчикова, високі бали, бачите, 9,7. І Олена Замолодчикова виходить вперед за сумою двох вправ. Броси в неї були 9,725 тисячних і колода 9,7. Катерина Лобознюк, бачили, бачите, теж високо оцінили судді. І перший стрибок. І готується до другого. Десятирічна гімнастка, одна з наймолодших у збірній команді Росії, але подає великі надії. Ось дивіться. Все, зрозуміло. А тут вам такі юні гімнасти вдалися. Зараз увага до килима. І це природньо викликають гімнастку Австралії Алану Слаттер. Алані лише 16 років. І за такими спортсменками майбутнє австралійської спортивної гімнастики.
Молодчикова, Лобознюк, Моя Монар попереду після виконаних ними двох прав. Наші поки що виконали лише по одній вправі. Повтор виступу австралійських гімнастки, доволі високі бали, і я дивлюся, виставляють арбітри. Я б не сказав, що все було чисто, але ви самі бачите, 9662 тисячних.